можете назвати от три речі, які необхідно вирішити для того, щоб завод спрогресував, скажімо так, при цьому істотним чином? Ну, перше питання ми з вами вже обговорювали, це щодо переоснащення обладнанням підприємства. Що від Харківської обласної адміністрації треба для того, щоб яким чином ми можемо вплинути на пришвидшення цього процесу? Перемовини з Укроборонпромом. З Укроборонпромом у нас прямий нормальний діалог. В цьому на сьогоднішній день там проводиться робота з розробки програми. Тільки вчора я приймав участь у засіданні програми розвитку авіації. Наше підприємство в цій програмі приймає активну участь в її розробці. Тому зараз ми стоїмо на такому стартовому етапі шляху з розробки тих ефективних дій, які дозволять не тільки нашому підприємству, а ще й всій авіаційній промисловості України мати найбільш ефективні замовлення. Проблема підприємства, вона заключається в тому, що ми недообезпечені оборотними средствами. На сьогоднішній день банківська система вся країни, в основному, независимо від форми власності банка, підприємства промисловості України вважаються ризиковими для банків. Тому отримати кредит – це достатньо складна процедура. Третє – це внутрішній ринок авіації. Це найбільше питання. Тому що в нас є сьогодні підприємство «Антонов», є «ХАС», є там ряд підприємств, які займаються ремонтом авіаційної техніки. Вони зараз, на жаль, всі недозагружені. Єдине, так сказати, тому таку масово їх загрузити, це от ми. Тому ми розуміємо, що ми розробляємо нові агрегати і маємо в виду, прежде всього, загрузити ФЕД. Але для того, щоб ми розробили ці агрегати і вони могли производити, треба, щоб були закази на ці самоліти. У нас десь на 148-й, 158-й, десь 60 агрегатів йшло. Ну, тоді ще багато російських йшло. А от 178-й повністю імпортозначає 250 агрегатів, які ми повинні вместе робити. От для нас, я так думаю, він там назвав три фактори. Самий головний фактор – це мати закази. Виходячи з цих трьох факторів, чинників, можете сформулювати, в чому я, як керівник області, взагалі Харківська обласна державна адміністрація, може допомогти підприємству, враховуючи, що ми можемо піднімати це питання на рівні Офісу Президента, на рівні Президента, на рівні Кабміна, зустрічаючись з прем'єр-міністром. От враховуючи всі ці факти, будь ласка, сформулюйте, можливо, навіть письмово зверніться, і я готовий особисто взяти там ці питання під контроль. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що тут ми повністю на боці підприємства, тому що дійсно в нас повинні робітники, працівники заробляти краще, маючи закази. Ви давно працюєте? Так, з 85-го року на заводі, тому, звісно, люди вон по 50 років працюють, да ще як, а мощь яка завода хороша, і люди які хороші. Сборщики какие хорошие, микроны, руками понимают микроны. Только работу давайте. Вы давно работаете? С 2011 года на этом предприятии. Вырос с маленького технолога до головного. Яка у вас, как у головного технолога, заработная плата? В районе 20 тысяч. Задовольняет? Конечно, задовольняет. Ну, в среднем где-то 12 тысяч. 12. Достатньо? Как для студента еще, да. Хотелось бы, конечно, больше. Хочется больше, так. Но для больше треба проваживать переоснащение виробництва. Але планується нове обладнання. Ми щойно спілкувалися з директором. Звісно, планується.